Рак уб'є 1 300 000 європейців цього року. Такі прогнози вчених з Італії та Швейцарії. Та за останні 5 років смертність зменшилась. Серед чоловіків на 10%, а серед жінок на 7%. В Україні ж статистика набагато гірша. Тут лише мінус кілька відсотків. Не вистачає технологій та кваліфікованих лікарів. Приклад – лапароскопія – операція із мінімальними розрізами. Більшість странах з ефективними моделями здравоохранения это является уже процедурой стандартной. На территории Украины, к сожалению, на сегодняшний день это эксклюзивные операции, выполняемые отдельными специалистами в отдельных клиниках. Майстер-клас із видалення пухлин лапароскопічним методом у клініці Лісот. Фахівці медзакладу довгий час стажувались у різних країнах. Тепер заклад допомагає опанувати зарубіжні технології колегам у залі «Аншлаг». То, що клініка Лісот стала ініціатором одной из подобного рода программ образовательных, это, поверьте, это очень дорого стоит. Уже этот первый шаг, это, поверьте, сыграет огромную роль в становлении лапароскопических технологий. Хоча інвестиції в лапароскопію потрібні немалі, але цей метод дозволяє суттєво зменшити післяопераційну реабілітацію пацієнта. Отже, саме лікування стає дешевшим.